Znaczy, no, problemy w nocynach mieszkalnych, jak i je susidnymi, to jakby sprawa, jaka je z każdymi susidnymi krajami. Tu Polska, ta Ukraina, tu nie jakim wyjątkiem. I oczywiście, że przez te kilki tam tysięcy, bliższe tysięcy roki w wspólnej historii były takie momenty i współpracy, i momenty konfliktów. Trzeba wskazać też, że na współczesny polsko-ukraiński odnosy w pierwszą czerwcu wpływają te wypadki, jakie stały się w czasie II światowej wojny. To już główne, już w 43 to 44 roku. Co w pierwszą czerwcu, to muszą ci sprawy, ci wypadki, jakie odbyły się osobliwo na wojny, one jeszcze wymagają duże, wielkich dostrzeżeń z boku polskich ta ukraińskich historyków. I co byłoby wtedy dobre, jakby tylko ta tema zaliczała, jakby ona zaliczała się tylko dla historyków, dla tych ludzi, jakie dostrzeżyli polsko-ukraińskie odnosy. Na żal, tę temu korzystują, poczęły w pewien moment poczęły z nim korzystać także polityki. I w Polsce, i w Ukrainie, chociaż trzeba wskazać, że na żal bliższe korzystują tę temu polityczne siły, w pierwszą czerwcu krajne prawe polityczne siły u Polski. I aktywno korzystują tę temu, żeby budować, skażemy, chociaż ważko skazać, też budować, ale żeby budować swoją pitymku na bazie tych konfliktów, na bazie antagonizacji czasu polskiego społeczeństwa proti Ukrainy, proti Ukraińców. Na moją думку, cały proces він почався насправді дуже сильно в 2014 році, як більш-менш на 5-6 місяців до того, як почався в Україні Майдан, як почалася Революція Гідності. Є докази, можна робити такі висновки, що це не було випадково, що цю тему у Польщі почала промувати країна, яка була заінтересована в розриві польсько-українського співробітництва, тобто, очевидно, Росія. І ця тема історична, вона є досоходній, а вже це вже минуло скільки 5,5 року вже. Ця тема досоходній є одну з важливих частин цієї інформаційної війни, яку веде Росія проти України в першу чергу, ну, але також проти Польщі та проти інших країн. Це тому, що росіяни дуже добре розуміють, що у Польщі, яка за деякими дослідженнями є найбільш антиросійську країну в усьому світі, росіяни дуже добре розуміють, що у Польщі немає сенсу створювати ніякої проросійської, наприклад, політичної сили, проросійської партії, бо ніхто не захоче за таку партію голосувати, ніхто не підтримає такої політичної сили на виборах. Тому, на мою думку, росіяни просто вирішили, що якщо не проросійську, то дуже простіше буде зробити антиукраїнську політичну силу. І це, можна сказати, спрацювало. Є у Польщі люди, є політики, які, можна сказати, грають цю антиукраїнську карту, антиукраїнську риторику. І це впливає, на жаль, на точку зору певної частини суспільства. І тому ця криза, яка є на фоні цих історичних питань, ну, вона подовжується вже як мінімум в таким, скажімо, гострим етапі, подовжується як мінімум 2 роки. Те, що відбулося у Польщі півроку тому, зміна устави про інститут національної пам'яті, це також спровокувало якби ще погіршення цих відносин також на цьому історичному полі. І спровокувало кризу не тільки насправді в відносинах з Україною, але також з США та Ізраїлем. Ну і чи треба задати питання, чи може бути гірше? Ну, я сподіваюся, що гірше вже не буде, і що зараз є можливість, є ще можливості, залишилися ще можливості для діалогу
w pierwszą czerwcu dla dialogu historyk i specjalistów, jaki mają ci pytania dosyć i pojasnowate. Насправді це залежить від того, яка це група людей, які в них є погляди. Так. Якщо йде про молодих людей, то насправді для більшості ця тема, історична тема для більшості людей молодих, насправді хіба для більшості людей взагалі у Польщі, ці теми не є просто цікаві. Тому якби більшість людей, чи старших, чи молодших, в цю тему не ангажується. Є представники, якщо кажемо про молодих людей, є представники крайне правих націоналістичних середовищ, які по відношенню до українців, але також до, скажімо, літовців, до німців, насправді до всіх, це відношення є негативним. І тому ці важкі теми в польсько-українських відносинах сприяють антагонізації цього середовища проти України, але також одночасно проти інших країн. Тільки треба сказати, що це не дуже невелика група. Це, можна сказати, маргінес. Важко було б сказати, якщо дивитися на підтримку таких політичних сил, наприклад, в виборах, це є 1, може 2% в скалі цілого всіх виборців в скалі країни. Річ в тому, що більшість людей не знає історії, їм важко було б щось розповісти про Польську, наприклад, про історію польсько-українських відносин, і більшості людей це просто не інтересує. Тобто, так як я вже сказав, так молодих, так і старших. Це в першу чергу проблема едукації то на рівні вже насправді школи начальної, підставової. Тому важко насправді сказати, що це якось відрізняється між старшими та молодими. Взагалі це рівень знання історії, він не є великий. Частково так. Взагалі політика СШ дуже сильно впливає. Чи точка зору СШ, адміністрації президента СШ дуже сильно впливає на польську політику. Чи може воно вплинути в такому руслі, що і Польща потім визнає Крим російським? Я взагалі не... Важко мені придумати щось таке, що як можна просто визнати після незаконної анексії, після анексії Криму, як можна це визнати, так? Це на рівні міжнародного права, на мою думку, це не є можливим. Взагалі це не є можливим. Тобто я знаю, що є такі думки, але я не знаю, як на чисто юридичному рівні, як це зробити, бо міжнародне право на щось таке взагалі не дозволяє. Можна це зробити, як кажеться, тільки де факто, але де юре це є взагалі неможливим. Тобто я не думаю, що byłoby з точки зору Польщі, що це byłoby можливе визнати цю анексію, навіть якщо це зробити США, хоча я не думаю, що насправді на рівні права, що навіть є США, що це може зробити. Якщо йде про вплив американської політики на Польську, то з боку США є такий тиск на польську владу, щоб ці відносини між Україною та Польщею, щоб вони були якнайкращими. І це важливо, це може і добре, тільки якби досохідні, якби великих результатів цього тиску я ще не бачу. Можливо, вийде так, як в випадку цієї устави про Інститут національної пам'яті, бо в нас кажуть, що це тиск з боку американського департаменту стану спровадував, що ці зміни в цьому законі були прийнятими польським парламентом та пізніше підписані президентом. Одне це питання військового співробітництва, воно є важливим, воно
має бути важливим з точки зору обох сторін, так, секторів оборони і промисловості. На жаль, зараз у Польщі маємо, скажімо, певну кризу в цій галузі військової промисловості. Це тому, що головне підприємство, насправді союз підприємств, Польська група збройнова, ПГЗ, є зараз в стані, скажімо, такої кризи, там міняються люди, міняється спосіб управління. Тобто, на жаль, хіба на цей момент польські підприємства з поводу цих проблем, вони не є партнерами для українських підприємств. І це дуже шкода, бо це було би корисно для всіх, щоб модернізувати, наприклад, українську військову техніку і також у Польщі, що досоходні користується, збройниці використовуються пострадянськими, радянськими ще зразками озброєння. Тобто було б це корисно і для Польщі, і для України. Якщо йде про допомогу, то, на жаль, ця допомога, на мою думку, вона не була до цього моменту, вона не є так велика, як повинна бути. То значить, це було самого початку війни, там це була допомога, якщо йде про речі типу засоби першої медичної допомоги, чи якісь типово такі, ну, не бойові, це не було суто озброєння, а це були різні речі, які можуть допомагати солдатам, але це не була військова техніка чисто. Це дуже добре, що це поміняло з останнім часом, за останні півроку, тому що знаємо, що Польща вже продала Україні 200 бойових машин піхоти БМП-1. Та зараз, наскільки я знаю, йде підготовка до також, щоб продати в Україні самохідні артилерійські установки Хвоздика. Це також має бути хіба біля 100 штук. Ну і це дуже добре, бо це насправді є перший такий момент, коли насправді, може навіть не тільки Польща, але насправді якась країна, чи НАТО, чи Європейського Союзу постачає таку кількість озброєння, і то важкого озброєння, що не йде вже про якісь там термовізори, ноктовізори, що речі, ну, які є важливими, але які є по прostu невеликими, а йде про вже насправді військову техніку. В першу чергу вимагати будуть реформ. Будуть дуже великих реформ, якщо йде про взагалі про країну, але також про систем управління збройними силами, щоб був повний цивільний контроль над збройними силами. Вимагають реформи взагалі збройних сил, систему управління, всіх процедур, які мають бути за стандартами НАТО. Цей процес зараз йде, бо в Україні є інструктори країн НАТО на полігоні в Яворові в першу чергу, також із Польщі, а також з інших країн, з Литви, з США, з Великобританії чи з Канади. І це важливо, що українська армія міняється і що достосовується до цих стандартів, які є зараз в НАТО. З точки зору Польщі, якби Україна стала членом НАТО, це було б очевидно дуже добре. Це тому, що дуже добре мати цей якби свій кордон, щоб його мати спільно з країною, яка також є членом цього альянсу. Так як це було, насправді це підвищує рівень також і нашої безпеки. Чи так само, як в 90-х роках Німеччина підтримувала вступ Польщі до НАТО, бо це якби забезпечало їхній східний кордон, так само зараз Польща буде підтримувати, очевидно, вступ України до НАТО, бо це також і допомагає забезпечити наш східний кордон.
Тільки треба пам'ятати про одну важливу річ, яку, про яку не хочуть пам'ятати, на мою думку, політики і просто громадяни Польщі. Те, що ми є членом НАТО, це нічого ще не означає. Дуже багато людей у Польщі, на жаль, розраховує, що на випадок якоїсь, скажімо, збройної агресії з боку Росії, так, ну, бо насправді ніхто інший нам в нашому регіоні зараз не загрожує. Люди думають, що нам всі будуть допомагати, що буде якась велика військова операція, яка не дозволить, правда, Росії нас завоювати. А це так насправді не діє. За те, щоб була така військова підтримка членів Альянсу, має проголосувати всі 28 країн, які є, чи 29, які є зараз членами НАТО. Ніхто не може дати гарантії, що така збройна агресія, якщо вона буде, що всі ці 28 чи 29 країн, що вони визнають, що це є насправді агресія з боку Росії. Якщо йде про випадок України, Криму та Донбасу, до сьогодні є люди, які дуже сумнівають в тому, що там насправді є росіяни. Так? Ну, ми знаємо, що так є, є дуже багато доказів. Але чи якби, скажімо, Україна була членом НАТО, чи вдалося всіх переконати, що це насправді є російська агресія? Бо треба пам'ятати, що є різні країни, є різні уряди. Частина з них є, на жаль, просто відверто треба це сказати, є проросійськими. І це саме членство нічого не це ніяка гарантія. Треба пам'ятати про те, що обороняти будуть того, хто сам хоче і хто сам може себе сам в першу чергу обороняти. І це важлива лекція не тільки для України, це також для Польщі. Дуже добре, що це демократія є і в Україні, і в Польщі. Я думаю, що в Україні це дуже помінялося до і після Революції Гідності. Думаю, що якщо дивитися на Україну, що зараз люди, що після Майдану люди стали більш відповідальними за свою країну. Більш відповідально почали ставити до демократії, до своєї держави. У Польщі, на жаль, таких постав немає так багато, а можливо, що їх не було ще 2 роки тому. Зараз є у нас в країні процеси, які можуть бути небезпечними з точки зору демократії. А як мінімум такі є оцінки частини польських політиків та інституцій Європейського Союзу, які мають це контролювати, які мають на це дивитися ззовні і давати якісь вказівки, а в найгірший момент навіть і стосувати санкції. І знаємо, що така процедура по відношенню до Польщі, вона розпочала з Європейської комісії. Це ще не означає ніяких санкцій проти Польщі, але це початок процедури, яка, скажімо, за рік або два, якщо нічого не поміняється, може так закінчитися. І ці процеси, які почали, спроводували те, що частина людей також почала хіба у нас в Польщі більше думати про це, більше думати про країну і про те, що треба більш відповідально підходити до своєї держави, до процесів демократичних, до виборів в першу чергу. Подивимося, бо вибори в нас будуть парламентарські через рік, і подивимося, чи насправді так є. Хоча я маю надію, що так є, бо в останніх виборах насправді тільки кожен другий Поляк пішов голосувати. Це 50%, навіть хіба 48, а не 50%. Це дуже маленький рівень відповідальності цієї, скажімо, відповідальності виборчої. За свою країну. Тобто я думаю, що ці процеси, які є зараз у Польщі, навіть якщо вони мають такий свій негативний аспект, то позитивним є те, що люди почали
почали думати за свою країну, і що не можна так просто в Сохо залишити тільки виключно політикам, що вони будуть нам все управляти, і якби не буде ніяких консеквенцій Сохо цих випадків. Думаю, що ці речі, які сталися в 2014-2014 року, вони прискорили якби розвиток цих позитивних демократичних процесів в Україні. Ну, дуже шкода, що це закінчило з другого боку також війною з Росією, так, але ну, це такі ситуації, ну, вони також поводують, що люди стають більш відповідальними. І було б дуже добре, щоб так залишилось вже без таких драматичних подій, які відбулися останнім часом в Україні.